Вітаю. В перший день вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року російські війська почали знищувати ракетами та снарядами наше місто Харків. Через 9 днів після повномасштабного вторгнення ми з сім'єю вимушені були виїхати з міста, яке палало у вогні війни, в область, де було трішки спокійніше і трішки тихше. Зовсім трішки. Спочатку війни був найстрашніший момент, коли Росія постійно обстрілювала наше прикордонне місто Харків ракетами та снарядами. Руйнувались житлові будинки, інфраструктура. Я до війни працювала у клінінговій компанії прибиральницею. На момент вторгнення Росії в Україну дитина була перелякана від постійних обстрілів житлових масивів ракетами та снарядами. Моїй дитині 10 років, її звати Аліна. Я виховую одна дитину без батька. Батько ухиляється від сплати аліментів на дитину, і мені доводиться багато працювати, щоб дитину забезпечувати всім необхідним. Як внутрішньо переміщена особа, ми з дитиною до лютого 2024 року отримуємо 2000 гривень на мене і 3000 на дитину. На це буде до лютого. Потім ці виплати від держави припиняться. Одноразово отримувала фінансову допомогу від ЮНІСЕФ у лютому 2023 року на себе та на дитину. Живу в області, де зареєстрована як внутріпереміщена особа разом з дитиною. Там проживаємо. Фінансова допомога потрібна для того, щоб придбати для дитини ноутбук для навчання в школі онлайн. Тому що всі школи Харкова та Харківської області зачинені через війну. Харків – прикордонне місто, і ракетні обстріли ведуться з Білгородської області, тому нема змоги дітям навчатися в школах, тому навчаються вони вдома онлайн. Тому дитині необхідний якісний гаджет для навчання вдома. Війна – це саме страшне для народу, для країни. Це смерть, кров, сльози і жах. Багато людей залишилось без житла, бо Росія зруйнувала і далі руйнує житлові будинки простих українців. Бажаю всім країнам планети миру і взаємопорозуміння.